Всім доброго дня! Сьогодні хочу показати вам, як швидко та ефективно помити зелень з городу, саме про таку зелень я кажу. Не йде мова про гідропонну зелень з магазину, тому що там все практично стерильно. Сьогодні я покажу, як роблю, як мию зелень я особисто, і як я бачив, миють інші, на мою думку, неправильно. Поїхали! Дві миски, жовта та зелена. В жовтій я буду мити зелень так, як я роблю це, і вважаю це правильно і ефективно. В зеленій буду робити по-іншому, неправильно. Ось зелень, її зараз я розділю на дві частини. До речі, зелень в мене підходить для цього експерименту. Вчора був сильний дощ, зелень з городу брудна, тому все буде добре видно. Для початку хочу показати, як мию зелень я. Процес повторюю. Зелень в мене була дуже брудна, тому я її помив 3 рази. Зараз я її дістану з води, а воду виливати з миски не буду. Помию наступну зелень теж в 3 водах, але іншим способом, і потім порівняю воду. А тепер наступний спосіб, на мою думку, не зовсім правильний. Або принаймні він не зовсім ефективний. Воду я знову залю зелень. Там її помішаю, але вже не буду діставати зелень з води, а просто зіллю воду з миски. І так теж промию 3 рази, і потім порівняю, де чистіша вода. А тепер давайте порівнювати. Жовта миска, де я показав, як я мию зелень, і я вважаю, що це правильно. Погляньте, в воді практично бруду немає. Якщо є щось, ось, наприклад, щось таке плаває, схоже на якусь суху травинку, але це залишилось в воді. На зелені це не залишилось. А тепер друга миска зелена. Будь ласка, тут. Я думаю, ви бачите, скільки ще є бруду. А все тому, що коли зелень тримають рукою і зливають воду в раковину, то зелень стає таким своєрідним природним фільтром. На ній залишається частина бруду. І вам потрібно робити не 3 полоскання, а робити треба, напевно, 4. І то, напевно, якісь великі такі от фрагменти бруду будуть залишатися. Тому я довів вам наглядним прикладом, що ось так мити ефективніше. Більше коментарів, думаю, не потрібно. На сьогодні це все. Дякую, що дивились. Їжте чисті продукти. Побачимось.